Головне у греко-римській боротьбі – покласти суперника на лопатки. Володі з Тернополя лише 15, а він уже став срібним чемпіоном України та готується у травні поїхати на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. У спорті 6 років. Боротьба – це вид спорту, який займаються тільки чоловіки. Бажання до перемоги – спорт, життя. Тренування проходять дуже тяжкі, бо тренери заоружають від 1,5 до 2 годин. Так, крім неділі. Перший раз боротьба не дуже сподобалася, там треба було робити багато чого. А потім почав тренуватися, і з кожним роком все цікавіше, цікавіше. Його тренер Володимир Лучанко каже, що до вихованців ставиться як до власних дітей, а професію тренера вважає не роботою, а покликанням. Ось уже 7-й рік поспіль виховує нових чемпіонів. Дуже велика відповідальність. Переважно таку секцію в нас приводять батьки дітей. Або кажуть, візьміть щось, зробіть, бо я не даю з ним ради, або зробіть щось, бо він такий. І ми мусимо якось їх настроювати. І батьки вже говорять, поможіть мені його. Відчуваємо. Все, що ми даємо, діти переважно рівняються на кого? На тата, на тренера і на вчителів, на педагогів своїх, які в кого не чувствують, які авторитети, на того вони рівняються. Так ми так само хочемо для них показати хороший приклад. У 43-му турнірі «Орлятко» 2017 брало участь 25 команд із різних областей України. Досвідчені тренери кажуть, що ці змагання – хороший старт для юних спортсменів. У свій час я саме гравав цей турнір, так само потім після цього турніру і виграв чемпіонат України, Кубок світу, призер Європи. Тобто тут якби є старт для тих молодих спортсменів, які готові і будуть потім після цього можуть показати хороший результат на чемпіонаті України, чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу. Це, як кажуть, їхня перша сходинка для початку сходження. Окрім гостей з різних куточків України, у турнірі брали участь юні спортсмени з Румунії та Молдови. Олександр приїхав з Кишинева. Греко-римською боротьбою займається 7 років. На змаганнях в Україні вже не вперше. Мені родили туди, відвезли, показали. І мені подобається, я почав займатися боротьбою. Я чемпіон Молдавії, і я должен уехать на чемпіонат Європи в Сербії, коли він проходиться 20 мая. На турнірі «Орлятко» 2017 найбільше призових місць посіли спортсмени з Тернополя та Кишинева.